Причому і полководця, і дипломата настільки. Що його історію вивчають в усіх університетах Європи. Я думаю, що ви вже здогадалися, що мова йде за Петра Конашевича. Козацьке прізвище Сагайдачний. Багато хто думає, що Конашевич це по батькові. Ні, Конашевич це прізвище. Він Петро Конашевич, з роду Конашевича. Шляхтич, руський шляхтич з-під Самбора. Коли до Галичини прийшла Польща, руська, як тоді казали, ну, українська шляхта, її почали витіснювати тих, хто зберігав православність з їхніх земель і так далі. І Сагайдачний, як багато хто таких же шляхтичів, подався у козаки. Як приклад можу навести, що так само з руської шляхти, до речі, теж з-під Самбора, земляк Сагайдачного Іван Сулима, і багато хто інший з козацьких полководців родом з руської шляхти, переважно з Західної України. Почнемо ми говорити про Сагайдачного трошки нетривіально з кінця, вінця його кар'єри з Хотинської війни, а потім поговоримо і про московські походи, і про його участь у державному будівництві України. Думаю, що для багатьох із вас це новина, що Сагайдачний доклався і до державного будівництва України, і якби не було Петра Сагайдачного, то не було б Хмельниччини. Хто-небудь з вас чув таке? Ніхто не чув. От ми з вами поговоримо. Як, що і як це все робиться. Але спершу ми поговоримо про Хотинську війну, оскільки от зараз дуже багато рекламують, що наше військо переходить на стандарти НАТО і в тому числі викладають тактику НАТО. Тактика НАТО – це війна мобільними групами, де кожен сержант є самостійним керівником, кожен вояк є ініціативним вояком, спроможним самотужки виконувати задачу і так далі. Ми зараз будемо говорити про Хотинську війну, яка відбулася вже майже 400 років тому. Через 2 роки ми будемо 400-ліття Хотинської битви відзначати. І ви будете порівнювати тактику козаків з тактикою НАТО. Я думаю, що у вас виникне дуже багато паралелей. Отже, спершу кілька вводних слів. Чому для Європи такою важливою стала Хотинська війна? Після погрому Османської імперії Тамерланом, був час, коли Османська імперія Тамерланом була взагалі поділена на троє, і тільки по його смерті османи змогли об'єднати її заново. Вони її дуже модернізували, модифікували, і після того Османське військо стало... до речі... Звертаю увагу, я не знаю, хто тут їв, але звертаю увагу, що та свиня кинула стіл, геть засипаний крихтами, і спокійно пішла. Я сподіваюся. Аналогічно. Да. І там он теж. Я сподіваюся, що надалі такого не буде. І ви згадаєте правило номер раз, пан на пана не працює. І після себе будете залишати такі ж столи, за які ви
якими вони були, коли ви за них сідали. Домовились? Да. Тепер вертаємося до Османської імперії. І після того Османська імперія почала завойовувати країну за країною. Жодної поразки у сухопутних війнах, навіть у битвах дрібних, по дохотину Османська імперія не знала. Жодної. Був лише один випадок, коли вони прийшли до однієї з країн, але не завоювали її, а так би мовити, все завершилося в нічию. Це Сулейман Пишний обложив Відень, 3 роки облягав Відень, і коли Австрія вже була готова здатися, раптом зняв облогу і пішов додому, оскільки іранський шах вирішив скористатися тим, що все військо Османської імперії в Європі. Хто лекцію не слухає? А лазером по трубі світить зелено. Ось зелений лазер є. Пан Юрій пам'ятає. Хто світив зеленим лазером? Пан Юрій все одно пам'ятає. Так що раджу самому сказати. Отже, і облога Відня завершилася тим, що Сулейман Пишний несподівано ту облогу зняв і вернувся додому, точніше, успішно почав перекидати свої війська до Персії. А так побутувала думка, що завоювання османами Європи – це просто питання часу. Причому зверну увагу, що 3 роки Відень тримався проти Османської імперії, тому що там воювала вся Європа. Допомогу австрійцям прислав і французький король, і англійський король, і іспанський король. Вся Європа воювала у Відні. І все, на що спромоглися, це трошки відбиватися, і якби не допоміг персидський шах, то таки програли. В чому була фішка османів? Насамперед, тут слід згадати Яничарський корпус. Один з найкращих піхотних корпусів тогочасної Європи. Хто такі яничари, всі знають? Хто? Війська турецької піхоти. Вояки, яких тренували з маличку. А як набирали? Набирали з захоплених земель найсильніших дітей. На захоплених землях турками було встановлено так звану данину кров'ю. Данину хлопчиками віком до 6 років. Цих дітей забирали, відвозили і вирощували в казармах. У постійних тренуваннях. Той, хто тих тренувань військових не витримував, їх просто вбивали. Чужих дітей не шкода. Вирощували їх у фанатичній мусульманській вірі. Кожен з них вірив, що вмерши за султана, він потрапить до раю. Єнічері не мали власності. Вся його власність – це була його зброя і його койка в казармі. І протягом всього часу вони тренувалися з ятаганом і списом. І в рукопашному бою їм дійсно не було рівних за вмінням. Мало того, що вони були, як нині люблять говорити, супермотивованими вояками, вони зі списом і шаблею вміли робити все. Можете собі уявити, що такий корпус міг зробити. Яничар, але виховання яничара, як ви розумієте, це був процес довгий, відповідно дорогий, тому кількість корпусу була обмежена фінансами імперії, вона коливалася в різні часи від 20 до 40 тисяч людей.
Але все одно, візьміть середньостатистичну тогочасну європейську армію, яка становила 40-50 тисяч людей, то уже багато. Крім Єнічері, були ще спаги, це мобілізована піхота, була кіннота, переважно теж з упокорених народів, зокрема Кримський хан, як данник турецького султана, мусив виставляти всіх своїх вершників. А на секунду під проводом Кримського хана було близько 100 тисяч вершників, які нехай були легко озброєні, тобто шабля і лук, але теж непогано. І крім того, головною фішкою турецької армії була добре розвинена металургія. Якщо ви візьмете тогочасні європейські армії, то там пишуть, що там герцог такий-то виступив проти герцога такого-то, мав 20 тисяч війська і 8 гармат. А герцог такий-то проти нього мав стільки-то тисяч війська і 6 гармат. Турки виставляли на бій від 200 до 400 гармат. І тактика в них була простою. Погромити ворога артилерійським вогнем, після чого яничарський корпус розривав лави суперника, а далі вже решта добивала. Нібито всі знали їхню тактику, але ніхто не міг з тою тактикою справитися. І 1620 року син Сулеймана Пишного, Осман ІІ, вирішив, що пора приєднати до Османської імперії Молдову і Речь Посполиту. Молдова на той час була повністю заселена українцями і перебувала у васальній залежності від Речі Посполитої. У 1620 року турецьке військо увійшло в Молдову і в битві під Цицорою об'єднане молдовсько-польське військо було повністю знищене. Враховуючи, що потім поляки ув'язалися у війну, ще маючи річку за спиною, то потім на переслідуванні на бродах татари військо добили, і результатом кампанії 1620 року стало те, що Молдова була приєднана до Османської імперії, а Польща опинилася без війська взагалі. Зібравши всі гроші, які були в Польщі, і всіх шляхтичів, які ще лишалися, вони змогли назбирати щось близько 30 чи 35 тисяч людей, з яких майже половина були винайняті німецькі рейтари. Це наскільки вистачило грошей. І тоді вирішили звернутися до козаків, до запорізьких козацьких вольностей. Обіцянок було багато. І грошова винагорода, і розширення реєстру, і так далі, і розширення козацьких привілеїв. Зрештою, козаки постановили участь у війні брати і піти всім. Чи всі пішли, чи переважна більшість, але такого розміру козацького війська до того часу ні разу не збиралося. Потім ми з вами я озвучу цифру.
За кошового отамана було обрано Якова Бородавку, а Петру Сагайдачному було доручено паралельно поїхати з посольством до Варшави і негайно оформити всі домовленості. Справа в тому, що козаки були навчені досвідом спілкування з поляками, що вони до війни обіцяють багато, а після війни Сейм все це провалює. А якщо Сейм не прийняв, значить воно не дійсне. То козаки постановили, що увійдуть у війну тільки тоді, коли Сейм все затвердить, а гроші поляки заплатять наперед. Коли козацьке посольство прибуло на польський Сейм, там, до речі, прозвучала дуже геніальна фраза. Коли послів козацьких за їхню вимогу заплатити гроші наперед, оскільки козаки давно знали, що поляки до війни пообіцяти можуть багато, а після війни кажуть, грошей нема, ми нічого не заплатимо, були винні козакам грошей вже більше, ніж земля колгоспу. То козаки сказали, що ми не вийдемо, поки ви не заплатите все повністю. Йдіть куди хочете, позичайте. І козаків почали звинувачувати ці делегати Сейму, що ось ви отакі от, як лихварі, воюєте найманці, воюєте тільки за гроші, а ми от козаки, поляки, воюємо за честь. Відповідь козацьких послів вам сподобається. Вона була короткою і дуже веселою. Кому чого бракує, той за те і воює. Цю відповідь приписують Сірку. Москалі приписують Сірку, але це прозвучало саме тоді. Москалі ж Сагайдачного взагалі не згадували. Не було такого. Сподобалося, да? Тим часом Яків Бородавка поділив козаків на двоє. Одна половина пішла в степи і почала атакувати Ногайську орду, яка кочувала в Приазов'ї, Буджацьку, яка кочувала в Придністров'ї, і Перекоп. Причому, скажімо, Буджацьку орду зашугали настільки, що буджаки покинули Придністров'я і всіма своїми кочовищами відійшли під захист дунайських турецьких фортець. І таким чином вони добилися, що ні ногайці, ні буджаки своїх військ до султана не послали, хоча мали послати. І кримський хан змушений був залишити частину свого війська для захисту Криму. В результаті кримський хан замість 100-120 тисяч вершників привів лише 80 тисяч. Друга половина сіла на чайки, вийшла до гирла Дунаю і почала перехоплювати усі галери, які везли припас до Хотину. Коли турецький султан про це дізнався, він наказав султанському флоту атакувати чайки, і султанський флот вийшов із Стамбула і пішов до гирла Дунаю. Козаки тримали своїх розвідників. Коли дізналися, що флот вийшов, вони обігнули його дугою, атакували Галату перед містом Стамбула і дочасто її спалили. Султан з військом ішов пішим маршем в цей час десь у Болгарії чи Румунії. Флот вийшов, захищати Стамбул було нікому. Флот вернувся в Стамбул захищати Стамбул. Козаки вернулися в гирло Дунаю і продовжили свою справу. Як результат, Осман II не дорахувався значної кількості гармат тих, які відправляв морем. І що найголовніше, великої кількості припасу.
як харчів, так і пороху, ядер і так далі. Що, ясна річ, значно полегшило козакам війну. Тобто, як бачите, якщо всі тодішні армії воювали за принципом, прийшли на поле битви, побилися, пішли з поля битви переможцями чи переможеними. Козаки почали війну за 2 місяці до битви, ще в липні. І домоглися того, що Осман притяг тільки 240 гармат, тобто по мінімуму, обмежений припас, зменшена кількість кінноти і так далі. Коли вже дійшло, що ось буде битва, тоді козаки з'єдналися у гирлі Дністра і пішли Дністром вгору до Хотину. Що таке? Пішли до Дністра, але знов таки не просто, що пішли військом, а вони розсипалися дрібними загонами, йшли довкола турецького війська і винищували загони фуражирів. Фуражирів. В ті часи будь-яка армія, щоб не перевантажувати свої обози, харчувалася за рахунок місцевого населення. І коли армія рухалася, вона посилала невеликі загони вправо, вліво, які заходили в села, збирали фураж для коней, харчі для війська. Такі загони називалися фуражири. То от у турків з фуражуванням виникли великі проблеми, оскільки козаки такі загони перехоплювали, розбивали і знищували. Але саме на цій тактиці Яків Бородавка, зрештою, і втратив своє отаманування. За деякими свідченнями він був п'яний, за іншими просто зірку вхопив. Але він послав 4-тисячний козацький загін без розвідки атакувати загін фуражирів, а це виявилися головні сили турецького війська. І 4-тисячний козацький загін, коли наскочив, то не мав шансів на виживання, фактично. Їх було негайно оточено. Козаки, там частина козаків, частина загинула зразу. Частина забилася, там була велика печера, вони забилися туди, відстрілювалися, затримали турецьке військо на цілий день. І тільки під вечір у сутінках яничари змогли підібратися до тої печери згори, закидати її палаючим хмизом, щоб димом викурити козаків. І потім козаки, коли вийшли, то вийшли знов-таки не здаватися. І була велика січа. Принаймні, коли розлючений Осман, що настільки військо затрималося, наказав посадити на палю усіх полонених козаків, то я не пам'ятаю, виявилося, що полонених лише 7 чи 9, і всі зранені настільки, що їх посадити неможливо. Але 4 тисячі козаків загинули ні за цапову душу, саме тому, що Яків Бородавка знехтував розвідкою. Як тільки товариство про це дізналося, козаки вчинили згідно козацького звичаю. Якову Бородавці було відрубано голову. А на кошового атамана було обрано Петра Сагайдачного, який щойно вернувся з Варшави з посольством. І далі Хотинську війну провадив уже Петро Сагайдачний. Саме він запропонував туркам тактику, об яку вони зламали собі зуби. Польське військо, поки козаки вели маневрову війну, тим часом зробило так само, як роблять ці європейські війська, тобто прийшло під Хотин і стало переречено чекати приходу турків. Чому під Хотин? Справа в тому, що у турків
була 200-тисячна армія, яка везла з собою 240 гармат, з них 200 звичайних, які тягло по дві пари волів, і 40 спеціальних для штурму фортеці, для розбивання фортечних мурів, які тягли по 6 пар волів. Ясна річ, що бродами таке військо скористатися не могло, бо не могло б вибратися на круті береги. Тим паче, ті, хто бачив пруд, розуміють, про що я. А через пруд був лише один міст у Хотині. Тобто Хотин був як горло пляшки. І поляки прийшли і стали. Там, у тому місці, пруд робить вигін, отакий от. І поляки у тому вигині і стали, так що їхні обидва фланги, один фланг упирався у Хотинську фортецю, другий фланг упирався в пруд, за спиною пруд. Тобто атакувати їх можна було лише з одної сторони. Коли прийшли козаки, то це місце вже було зайняте, вони мусили стати трохи далі по річці пруд, відкриті до нападу з трьох сторін. Але козаки стали, причому, завважте, козаки прийшли 31 серпня, а 1 вересня почалася Хотинська битва. Тобто до підготовки до битви в них була одна ніч. З вечора вони прийшли, зранку почалася битва. Це за те, наскільки козаки любили лопату. Козаки негайно, як прийшли, збудували табір, але Сагайдачний наказав зробити додаткове укріплення. А саме, він наказав копати шанці під возами. От вони виставили вози так, як я розказував, скували їх ланцюгами, утворивши табір. Під возами Сагайдачний наказав покопати окопи для стрільців, а землю з цих окопів насипати на вози зверху. Засипати вози. Фактично, за сучасною термінологією, він побудував дерев'яно-земляні вогневі точки. Стрільців посадили в окопи закриті, списники поховалися за возами. На ранок, коли турки пішли на штурм козацького табору, всі ці шанси вже були готові. Тобто от козаки йшли, 31 серпня вони ще ганяли загони фуражирів, ввечері прийшли, на ранок їх штурмують, у них уже повністю побудовано укріплення. Зрозуміли, чому козаків вважали найкращою піхотою Європи? Бо коли було треба, то воно було треба. Значить, треба стати і робити. Зараз залізяка з Артемом, там три солдати і старобата заміняють. До речі, залізяка всім вітання передавав. Дякую. Реючу дурілі. Ну, як це? Ось, як приклад. Коли турки розпочали бомбардування козацького табору з гармат, виявилося, що гарматні ядра зариваються в землю, насипану на вози, і земля-матінка всіх прикриває. Тобто, жодної шкоди козацькому табору бомбардування не принесли. Коли після того турки пішли на штурм, і стрільці, які спокійно пережили те бомбардування у земляних окопах, почали їх викошувати. Коли ж яничари добігли до табору, на вози вискочили списники, до того вони ховалися за возами, щоб турки не могли по них стріляти. І ті, хто добіг до табору, виявили, що у них подвійно незручна позиція. Тих, які тяглися вгору атакувати списників на возах, тих стрільці штурхали шаблями знизу.
тих, які нахилялися, пробували стати раком, щоб дістати стрільців знизу, зверху списами прибивали списники. Безнадійна ситуація. Як результат, штурм захлинувся. Кілька разів турки 1 вересня повторили штурм за однаковим сценарієм. Постріляли з гармат, атакували, відкотилися. Постріляли з гармат, атакували, відкотилися. Осіяли поле трупом, але нічого не добилися. І 2 вересня вони вирішили, що ну як цих козаків в бісу, все одно вони збоку стоять, атакуємо поляків. Поляки в цей час протягом всього 1 вересня сиділи в своєму таборі і раділи, що не їх атакують. Що слава Богу, нас ця чаша минула. 2 вересня турки атакували польський табір. Козаки дочекалися, доки яничари увірвуться в польський табір, і у них уже почнеться ейфорія, після чого Сагайдачний вивів їх в поле, і вони атакували турків зі спини. Це найстрашніший момент для будь-якого війська, оскільки тут як? Коли військо атакує і нарешті вривається на позиції ворога, адреналін зашкалює, що ось вона перемога. І якщо в цей час іде атака ззаду і лави змішуються, то оцей адреналін стає ворогом атакуючих, оскільки він тут же призводить до діаметрально протилежної реакції, до паніки. Навіть вишколене військо в таких ситуаціях втрачає керування, втрачає контроль і починає тікати, розсипатися. Я вибачаюсь. Одну хвилину. Я хочу показати ролик, який нам присвятили запоріжці. Давайте сюди. Це те, з п'ятої думи, що як ми виглядали, посідали всі. Так, всі сіли, але просто повернулися, щоб дивитися. Давайте я от там підніму. Да. Пані, до речі, запоріжці Юрію дали псевдо. Віднині у нього є ім'я. Яке? Росомаха. А, да, от дивіться. Він же ж був з тими бакенбардами, геть як Росомаха з фільму. Пан Андрій, ви бачите? Ні, так. Це в нас чорний, я не розумію. Ні, це ти, от, ти якраз, ти теж ж не зовсім білий. Ні, ти просто грязний. Він індієць. Скала. Ти ще вийшов до мене, дуже мені мене. Що-то до вас похоже, ну... Де? Де? Нема мене. Пане Миколо, по-моєму, викопаний ви. Трошки побриті то же саме. Ну, а це ваш реалий. Ищите похожего. Ну, где
О, Юра! Вот где-то так. Поезд в Запорожье. Это реально так называется видео? Это только где-то. Да, поезд в Трухановке приехал. Значит, это я на сторинке Трухановской сечи Кола Медиа. И там, ну там я цей ролик. Интересно, кто из нас тут Джокер вообще? Там є такс, ще цікавий такс. Да. Крім ролика, там є цікавий такс. Це тобі давайте увагу, слухаємо далі, пане Андрій. Це така. Пауза була, віддихнули. Да. Да. Отже, козаки не стали повторювати того, що робили поляки, а саме вдарили з тилу і виграний турками штурм польського табору перетворився на ганебну втечу. Знов таки з побиттям турків. І турки для себе з'ясували, що доки вони козацький табір не знищать, у них спокою не буде. Тому 3 числа султан почав гнати хвилю за хвилею. Атакували зранку до ночі. Але все з однаковим результатом. Коли ввечері козацький табір так і не було взято, Осман зібрав у себе воєначальників, змістив великого візира з головнокомандуючого, сказав, що ви всі не здари, тепер командувати буду я особисто. І не буду їсти і пити, доки ви не візьмете козацький табір. Збрехав Падлюка, оскільки до кінця вересня йшла битва, і козацький табір так і не взяли. І поляки ні разу не вийшли. Да. І що? А як же вони харчували? Хто? Козаки. Припасом. Козак на війну виходив з кожен козак на війну виходив з двомісячним припасом. Не забувайте, кожен козак був господар. У нього був зимівник, де він землю орав, хлібом торгував, і він виходив зі своєю зброєю з двомісячним або тримісячним запасом харчів, залежно від того, що було сказано перед походом. Тому питання харчування в них не стояло. У них такої проблеми, як у турків, не було. Отже, змістив візира, сказав таке, коли турки розійшлися вночі, козаки продемонстрували туркам, що не тільки турки вміють атакувати, а козаки вміють то не згірше. І козаки зробили нічну вилазку, наскочили на турецький табір. В тому числі захопили кількадесят гармат. Причому навели такої паніки у турецькому таборі, що ті гармати, коли козаки їх захопили, виявилося, що турки їх поприковували ланцюгами до дерев, щоб не можна було їх забрати. То козаки встигли збігати до свого табору за сокирами, звільнити гармати і відкотити їх до свого табору. Боже, бідні турки. Під час цієї вилазки загинув великий візир. Його не козаки вбили. Він з переляку забіг в ліс і там помер, як записано з переляку, ну, мабуть, інфаркт був. Записано, що помер з переляку. Можете собі уявити, яка злість була. Тим часом кримський хан
переправився через пруд, зайшов ззаду і відрізав відступ козакам і полякам. І зайшов, відрізав від Кам'янця Подільського, став між Кам'янцем і Хотином. І з одного боку відрізав підвезення припасів, з іншого почав розсилати джамбули в різні боки і грабувати довколишні села. А турки поновили атаки козацького табору. Атакували кілька днів, втомилися. Як тільки дали півдня перепочинку козакам, козаки вночі переправилися через пруд, атакували татарський табір, звільнили бранців і покрали коней, яких деяких забрали, деяких просто розігнали в степ. І зробили з татарської кінноти піхоту, щоб не надто сильно могли грабувати. Восьмого числа, після тижня боїв, прибув з підмогою селістрійський паша, який значився кращим полководцем Османської імперії. Прибув додатково з загоном яничарів на поповнення і обіцяв наступного дня, він прибув точніше 7-го, 8-го він атакував уже, що наступного дня він принесе голову сагайдачного султана особисто. Особисто очолить штурм і принесе голову сагайдачного султана. А сагайдачний, як я вже говорив, завжди покладався на розвідку. Він знав, що прибув селістрійський паша, знав, що, відповідно, що селістрійський паша буде атакувати. І він знав, що у селістрійського паші є улюблений маневр. Він зосереджував гарматний вогонь на центрі ворожого війська і там же зосереджував кулак яничарів. З тим, щоб кулак яничарів розірвав військо навпіл, після чого вже починали добивати. Що робить сагайдачний? Він наказує поділити табір возами на три частини. І всім козакам з центральної частини піти взагалі. Козаків він зосередив, козаків ліворуч і праворуч, центральну частину лишив порожньою. Коли турки почали обстрілювати гарматами центральну частину, то дуже добре вимісили там землю. І коли кинулися в атаку, то спаги, які стояли на флангах, наштовхнулися на вогонь козаків, які захищали лівий і правий фланги, і зупинилися, а яничари, не зустрічаючи спротиву, добігли до табору і заскочили до середини. Після чого виявилося, що вони в мішку з возів, і їх з флангів двох перехресним вогнем розстрілюють козаки. За один день турки втратили 8 тисяч яничарів разом із самим селістрійським пашею. Вони всі лягли трупом. Ви уявіть, це в часи, коли не було кулеметів, не було градів і такого іншого. 8 тисяч за один день було укладено. Після 8-го числа бойові дії втратили свою інтенсивність, оскільки у турків уломилася віра. Близько 20 днів йшла ще стрільба. А, після 8-го числа була ще одна вилазка. Перепрошую. Ще була ще одна козацька вилазка, коли козаки прорвалися до турецького табору настільки, що захопили султанське шатро. Сам султан у спідньому втік. І тоді сагайдачний звертався до поляків, що якщо вони введуть у хід кавалерію, то можна буде взагалі розгромити турків, погнати їх. Але поляки так і не насмілилися вийти з табору. І ближче до світанку сагайдачний мусив заграти відступ,
щоб його козаки не опинилися в оточенні. А якби поляки наважилися підтримати козацький наступ, турки б побігли, і взагалі ми б говорили за розгром турецького війська під Хотином. А так почалися переговори, які на початку жовтня завершилися підписанням миру, за яким султан турецький зрікався будь-яких зазіхань на Річ Посполиту, а козакам зобов'язувався виплатити кожному по таляру, завдяки чому ми знаємо, скільки козаків вийшло у похід. Оскільки не так давно, десь років 10-12 тому, у турецьких архівах було виявлено список, реєстр, який козаки подали Осману II на виплату. Козаків виступило 40 500. І тепер подумайте, чи могло 40 500 козаків проживати на одному Дніпровському острові. Тепер ви розумієте, що все те, що вам розказували про Січ, є одною великою неправдою. 1621. Для Османа II те, що він збрехав і продовжив їсти, пити, незважаючи на те, що козацький табір не взяли, завершилося дуже погано. Яничари, розлючені поразкою, нагадаю, це була перша сухопутна поразка турецького війська, і на тому для Туреччини уломилися завоювання. Це була перша поразка, і на цьому зупинилося переможний поступ турецьких військ у Європі. Ще раз підкреслю. То розлючені яничари підняли бунт, Османа схопили, султаном проголосили його брата, а самого Османа посадили у діжку з лайном по шию і возили так вулицями Стамбула, а за діжкою стояв здоровий яничар і періодично отак от махав ятаганом над діжкою, змушуючи Османа пірнати з головою. Після чого його втопили, бо султанську кров проливати не можна. Написано «втопили», наскільки я розумію, в Босфорі. Це була традиційна страта для султанів. Отак Сагайдачний повернув усю історію Європи. І вся Європа не стала Османською імперією, і ви, як результат, не є мусульманами. В переважній своїй більшості. А були б, якби не Сагайдачний. На жаль, сам Сагайдачний був поранений під час Хотинської війни стрілою в руку. Ну, писали, що стріла отруйна. Я думаю, що найпевніше просто була гангрена, оскільки в ті часи, як ви розумієте, медична допомога була нульова. І від тої рани у нього була гарячка, і він помер. Тобто це була його остання війна. Тепер говоримо за інші його війни. На момент Хотинської війни він уже був уславленим полководцем і мав незаперечний авторитет у козацтва. По-перше, якщо самій Локішка був першим, хто вивів козаків у море, Сагайдачний був першим, хто навчив козаків, що виходячи в море, можна не тільки розбивати турецькі галери, але можна і дуже успішно атакувати портові міста. Саме Сагайдачний брав Кафу, Варну, Трабзон, і з нього брали приклад і інші козацькі полководці – Сулима, Михайло Дорошенко тощо. Він був першим. Сагайдачний для того, щоб атакувати успішно турецькі порти, утворив
дуже хорошу систему розвідки. Те, що жоден Кошовий до нього не займався. Він скористався тим, що кобзарі ходять всюди, в тому числі в Османській імперії, по всій Речі Посполитій, безперешкодно. І спираючись саме на кобзарів, а також їхніх поводирів, він і утворив систему розвідки, використовуючи їх і як розвідників, і як цих, як його, для передачі, ні, що, як кур'єр, да, як зв'язкових, як кур'єрів з резидентами завербованими. Розробив систему вербунку, як за гроші, так і за ідею. І як результат він знав все про всіх довкола. Вів дипломатичні переговори з усіма дворами Європи, з турецьким султаном і персидським шахом. Причому, завважте, з ним підтримували дипломатичні стосунки. Ви там довго будете шелестіти? Дипломатичні стосунки навіть тоді, коли його не обирали Кошовим, тобто навіть тоді, коли в нього не було статусу. І уявіть, це в часи, коли статус був над усе. У феодальній Європі король вів переговори тільки з королем. Скажімо, герцог Люксембурзький не вів переговорів з французьким королем. Не за статусом було. Герцог Люксембурзький міг хіба що звернутися до якогось із міністрів короля французького. Сагайдачним і король англійський, і король французький були у дипломатичному листуванні. Так це листування досі збереглося. Тобто, можете собі уявити, яку повагу він мав. І за рахунок морських походів, і за рахунок іншої своєї діяльності. За московські походи, ото, що вам говорили, що цього року 400 років другого походу Сагайдачного, але там сказали неправду. У тому поході литовці і поляки участі не брали. У першому поході брали, у другому не брали. У чому суть московських походів Сагайдачного? Коли почалися оті часи смути у Польщі, Марина Мнішек, яка була заміжня за Лжедмитрієм І, після страти Лжедмитрія удова, взяла шлюб з польським королевичем Владиславом. І батько його, король польський, Сигізмунд III Ваза, попросив Сагайдачного посадити Владислава на трон московський. Чому Сигізмунд хотів посадити Владислава у Москві? Пояснення дуже просте. У Польщі король – це була виборна посада, тобто те, що Владислав був сином Сигізмунда, зовсім не гарантувало йому, що він стане королем польським. Це по-перше. По-друге, у Польщі король мав дуже обмежену владу. Реальну владу мав шляхетський сейм. Аж до того, що з коронних володінь земельних польський король нічого не міг взяти собі. Воно числилося, ті землі числилися за короною, але сейм призначав гетьмана коронного, гетьманів польних, які на ті гроші формували і коронне військо, і решту, виділяючи лише невелику частину на утримання короля. Тобто король у Польщі мав радше номінальне значення.
як ви знаєте, у Москві цар мав зовсім інше значення і для на здоров'я. Бачите, правду кажу. Саме тому Сигізмунд вважав, що для Владислава це буде дуже хороша ситуація. І Сигізмунд пообіцяв Сагайдачному, що підтримає розширення козацького реєстру до 20 тисяч. Сагайдачний тоді взяв козаків, приєдналося також до Владислава деяка кількість польських шляхтичів дрібних. Магнати не пішли, а дрібні шляхтичі заради заробітку. Перспективи заробітку просто набралося досить багато. Вони прийшли, зайняли Москву практично без бою, і Владислава було проголошено царем московським. Після чого та шляхта почала з одного боку підбурювати Владислава, що аж наші нам ті козаки. Ти ж бачиш, ми і так все контролюємо. А з іншого боку, Сейм виступив проти Сигізмунда, і Сигізмунд сказав, що улюблену польську фразу, яку вони говорили після війни, пам'ятаєте, коли говорили за Хотин, я кілька разів наголосив, що козаки мали досвід спілкування з поляками до війни і після війни. Сигізмунд сказав, що він не може дати 20 тисяч реєстру, бо Сейм того не підтримує. Тоді Сагайдачний козаків зібрав і пішов. Поляки тим часом радісно грабували Москву і дограбувалися до повстання Мініна і Пожарського. І повсталі, обложили поляків у Кремлі, так що поляки там усіх щурів поїли. Але якщо ви у... А, ви хочете сказати, що Путін лишився? Ну, якщо ви почитаєте московську історіографію, то на цьому розповідь про Мініна і Пожарського завершується. Поляки поїли всіх щурів у Кремлі, після чого королевич Владислав якимось чином опиняється у Варшаві і стає королем польським Владиславом IV. Яким чином, не зрозуміло. І чим закінчилося повстання Мініна і Пожарського, ніхто не описує. Завершилося воно дуже сумно, насправді, для москалів. Бо звернувся Сигізмунд III до Петра Сагайдачного і сказав, що я вже до тебе звертаюся не як король польський і не з обіцянками, а звертаюся як батько. Я кажу, що от скільки є у мене грошей, я готовий заплатити, тільки врятуй мого сина. Сагайдачний взяв 2000 козаків, пішов на Москву. Да. Коли підступали, то Пожарський, який був князем і навченим московської воєнної науки, втік і сховався на болоті, оскільки московська воєнна наука саме цьому вчила, що треба швиденько ховатися, коли приходить сильний ворог. Мінін, як мужик, тої науки не знав, спробував щось говорити, і козаки його вбили, а решта москалів розбіглася. Визволили козаки поляків з Кремля, і Сагайдачний Владиславу сказав, що я прийшов сюди тільки, щоб тебе визволити, а тепер думай сам, хочеш, лишайся з шляхтичами, вони ж тобі казали, що вони тут все контролюють, а ні, то вертайся з нами, бо ми тебе тут підтримувати не будемо. Ми тут лишатися не збираємося. Владислав уже знав ціну шляхетським хвастощам і разом з козаками вернувся додому. Поїхав до Варшави, і якщо ви почитаєте про Владислава IV,
то до кінця свого життя він лишався козакофілом, як нині б сказали. Він завжди і всюди підтримував козаків і вважав, що вони є єдиною реальною силою у польській державі. Але в історії України Сагайдачний залишив інший слід. Ще, окрім оцих бутафорських походів на Москву, які тільки свідчать, чим була Москва до приєднання України. І є просто підтвердженням того, що я казав, ми винні в тому, що є Московська імперія, бо це ми її збудували. Це наша вина. Саме українці збудували Московську імперію. Чим була Московія до приєднання України, свідчать оці походи Сагайдачного. Що достатньо було прийти з 2000 козаків і нагаями всіх розігнати, і можна було кого завгодно царем посадити. Але в Україні дещо інше. І це те, що я кажу, що не було б Сагайдачного, не було б Хмельниччини. Коли у Києві утворилося Київське братство, для того, щоб поляки не могли це братство задавити, Сагайдачний записався до Київського братства усім низовим військом запорізьким. Після чого Київське братство стало найпотужнішою силою у Речі Посполитій, країні, де всі поважали тільки силу. Відповідно, привілеї Київського братства не смів порушити навіть найбільший магнат польський. Але цього мало. Сагайдачний з... Ви довго базікати будете? Сагайдачний з скарбниці Коша виділив щоденну грошову стипендію на утримання Київської братської школи. Отої самої, який друг Петра Сагайдачного, останній український господар Молдови, Петро Могила, після того, як став архімандритом Печерського монастиря, розбудував у Києво-Могилянську академію. Вона була утворена на гроші Петра Сагайдачного. І по смерті Сагайдачного його спадок було поділено на три частини. Між Київською братською школою, Львівською братською школою і Острозькою академією. На освіту. На початку 17 століття Сагайдачний вклав гроші в українську освіту. Через 30 років Боплан у своїх спогадах про Україну-Русь був такий французький інженер, який на польській службі будував по Україні фортеці, а тоді, коли вернувся до Франції, опублікував свої спостереження, дорожні нотатки, що таке Україна-Русь. То там звучить така фраза: Україна – це дуже дивна країна, там навіть більшість жінок письменні. Завважте, що в ті часи французькі королі мали посаду королівського писця, оскільки у Франції переважна більшість дворян були неписьменними. Про те, щоб було письменним селянство, взагалі не йшлося. А в Україні, в усіх селах, випускники Могилянки організовували школи для селянства, принаймні початкові. В Україні працювало 21 друкарня, яка публікувала не лише духовні, а й світські книги. Книги для розваги. Для цього, як ви розумієте, мав бути ринок. Мали бути люди, які ці книги читають. Розумієте? І це все саме стараннями Петра Сагайдачного.
чому я і кажу, саме оця освіченість, зрештою, і перейшла в якість, коли переважна більшість народу усвідомила себе народом і виступила за свою свободу. Тобто вся Хмельниччина піднялася саме з цієї освітньої реформи Сагайдачного. Так що, як бачите, був він не лише полководцем, а те, що називається видатним державним діячем. І в розбудову української держави і української культури зробив щонайяскравіший внесок. На цьому у мене про Сагайдачного все. Я передаю слово Аліму, якщо він готовий. Є Алім? Алім. Сидимо. Сидимо. Сидимо.